Добрий день, дорогі друзі! Вас вітає Дніпро і я, Еліна Заржицька. Зараз триває тиждень дитячого читання, але я сподіваюся, що ви читаєте не тільки цей тиждень. А зараз я хочу прочитати вам свою казочку «Яка країна краща?». Отже, слухаємо. Мавпиня Мишко дуже любила свою теплу країну, що пак, тепло тут весь рік, на пальмі жити можна. І готувати нічого не треба, само росте. Тільки до рота встигай кидати. Сьогодні банани їж, завтра кокоси, потім ананаси або апельсини. І друзів у Мишка багато. Це і мавпочка Марточка, слинення Носик, папуга Пугу, жирафик Рафик, страусятко Усі і крокодильчик Рильчик. Хіба не гарно йому в теплій країні? Так про це й сказав Мишко козеняті Боді, своєму другові з далекої зимової країни. Послухав його Бодя і не погодився. «Ти що?» – мекає Бодя у слухавку. «Та у нас в зимовій країні краще, коли постійно тепло, не цікаво. У нас всі чотири пори року є – весна, літо, осінь, зима. І кожне чимось приваблює. Взимку, наприклад, можна на санчатах кататися, снігових баблі пити, у сніжки бавитись. А ковзани? Тобі ж сподобалось. А який борщ варить моя матуся? І друзів у мене скільки? Кізочка Мека, песик Гам, свинка Плям, курчатка Рік і Кук, і ще кішечка Нява і дядько Хрюк. А на риболовлю підеш? Ніяких крокодилів немає, тебе за ніжку ніхто не вхопить. У нас краще. Ні, у нас не погоджується Мишко. У нас краще, сердиться Бодя. Ні, так, у нас. Так засперечалися, що ж захрипли. Але уперто сперечаються. Ха, у нас, ха, о, у нас. Потім і хрипіти не змогли. Повідключали телефони і думають один про одного. Ото упертюх! І що йому його країна? Так рознервувався Мишко, що вирішив піти погуляти. Стрип, стрип по пальмах. Аж бачить, на пальмі гніздечко. А під пальмою пташиня сидить, плаче. Мишко до нього. Ти чому плачеш? Я з гніздечка випало, відповідає пташиня. Та я тобі допоможу. Підняв Мишко пташеня, на пальму піднявся і до гніздечка пташеня поклав. Дивиться, а гніздечко таке благеньке, ось-ось розвалиться. Озирнулось мавпиня, побачила на іншому дереві велике гніздо зручне, а та ще й пір'ячком всередині вистелене. Горе, Дімешко, давай я тебе он у то велике гніздо пересаджу. Так воно не моє, пищить пташка, чуже. Ну то й що, дивується мавпиня, воно ж зручне, тепле, тобі там зручно буде. Не треба мені чуже, супиться пташиня, моє краще. І взагалі, де народився, там і згодився. Хіба ти цього не знаєш? Ні, мимрить Мишко, я думав, де зручніше, там і краще. Помиляєшся, відповідає пташиня. От, наприклад, те гніздо, куди ти хотів мене посадити, оселя хижого птаха. Якщо б він мене там знайшов, то обов'язково з'їв би. А тут, серед цих гілочок, він мене не помітить. Виходить, не завжди зручне та велике найкраще. Здивувався Мишко. Маленьке пташиня, а таке розумне. Попрощався з малим і додому повернувся. Взяв слухавку і до Боді зателефонував. Вибач, каже, друже, був я неправий. І сперечався з тобою даремно, бо для кожного з нас своя домівка найкраща. І країна, в якій народився, найкраща. Точно, підхопила козеня. І ми свої країни любимо однаково сильно. Ти свою теплу, а я свою зимову. То що, миримось, питає Мишко. Миримось і більше ніколи не сваримось. Радісно
відповіло козеня. З того часу більше друзів ніколи не сварилися. Ось така казочка. Дякую за увагу.